А замість ям та бездоріжжя у дворі на вулиці Коновальця 99 та 100 триває ремонт. Мешканці радіють, адже про благоустрій тут мріяли вже давно. Кажуть, особливо потерпали у дощову погоду. Коли падає дощ, тут дуже важко пройти, тут ями, болото. І очікуємо завершення гарного двору. Проживаю тут з самого народження, і ми дуже раді, що нарешті черга дійшла до нашого двору. Тому що він надзвичайно великий, прекрасний, тут велика кількість діток, тут багато мешканців. Мешканців, які довго проживають, як ви бачите, багато в нас автомобілів. У дворі впорядкують паркомісця, відремонтують пішохідні доріжки та проїзну частину. Застелити екобруківкою планують понад 1200 квадратів, а восени реалізують наступний етап благоустрою. Встановлять лавки та висадять дерева. Свого часу департамент інфраструктури був розроблений проект, він великий, комплексний. З стадіоном, з новими майданчиками, на жаль, він дуже дороговартісний, і ми його не враховували, але робимо такий благоустрій мешканцям, щоб був зручний проїзд, тому що він діючий проїзд в дуже поганому стані, і тому робимо паркомісця з екобруківки. Дякуючи підрядникам, які в борг все роблять, здійснюється ремонт, ну, відповідно, цей двір буде зовсім інший. Поступово будемо його змінювати, хто навіть зараз уже зайде, побачить, яка різниця. Ще пару років тому в цьому дворі взагалі нічого не було і взагалі був у жахливому стані. Зараз, коли завершиться роботи, все буде досить по-іншому. Ремонтні роботи планують завершити до кінця серпня. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.